Є відчуття затребуваності такої співпраці і з боку влади, і з боку громадських організацій. Ще років там 2-3 я дуже скептично до того ставився. І коли ми пробували робити спільні семінари, де були управлінці і представники громадських організацій, конструктивна дискусія не вдавалася. Зараз це є. Зараз це є, і я думаю, що це дуже гарний знак, бо і громадські організації самостійно не матимуть системного впливу, і так само управлінці усвідомлюють, що компетенції, які вони мають, не є вже актуальними до викликів, які є. Вони менше їздять, аніж громадські організації, вони менше спілкуються. За віком вони переважно, середній вік управлінців є старший, аніж середній вік громадських організацій. Тобто молоде покоління, воно зовсім по-іншому мислить, і звідти йде позитивна, власне, якась енергія, цікаві ідеї і так далі. Тобто вони це абсолютно чітко усвідомлюють. А так само і молоді люди усвідомлюють, що цієї енергії, мотивації щось робити буде замало для того, щоб країна це відчула.